Два нових випадки COVID-19 підтверджені в місті за минулу добу. Один пацієнт був контактний з хворим, другий перебував на амбулаторному лікуванні. Його госпіталізували до інфекційної лікарні. У цьому медзакладі нині лікуються 10 пацієнтів з коронавірусною інфекцією, 35 – з підозрою. У важкому стані – 4 пацієнти. Загалом з підтвердженим діагнозом COVID-19 – 9 криворіжців. Місцеві медики надають допомогу також 6 хворим з інших районів нашої області.